нас на міжнародному форумі «Освіта по всьому світу», яку організувала провідна компанія «Eruditus». Тут багато докладачів, представників різних учбових закладів і, звичайно ж, відвідувачів. «Eruditus Forum» – ефективна комунікаційна платформа для бажаючих отримати міжнародну освіту і вчитися за кордоном. Мета «Eruditus Forum» – показати, що освіта за кордоном доступна кожному. Вона відкриває безмежні горизонти в будь-якому віці, як для школяра, студента, так і для молодого фахівця, який хоче підвищити кваліфікацію. Освіта за кордоном відкриває безліч нових можливостей. Скажіть, будь ласка, який найоптимальніший вік для початку навчання за кордоном ви порадите? Найбільш оптимальним возрастом, все ж популярним возрастом, є возраст где-то з 10 лет, тому що именно в этом возрасте в первую очередь родитель уже морально готов отпустить ребенка в самостоятельную либо же групповую поездку, то есть с групп-лидером нашим. И это тот возраст, когда действительно ребенок уже получает удовольствие, он может оценить стандарты получения учебы непосредственно за границей, и он видит разницу, и он получает, что самое главное, высокую мотивацию в изучении иностранных языков и в целом видит и получает желание в дальнейшем продолжать обучение. Експерти «Eruditus» відповідали на питання та індивідуально консультували кожного відвідувача. А також надали можливість пройти тестування з англійської мови, відвідати освітні виставки і семінари та поспілкуватися з представниками зарубіжних навчальних закладів. The creative careers are extremely high in demand around the world right now. Tell us about the most popular careers in Sheridan College. Well, we have a ton of creative careers. We are known for our business careers a lot because of our location. We're strategically, our Pilon School of Business is located in the heart of where business is in Canada. 80% of the headquarters of all the international companies are located in Mississauga, and that's exactly where our business school is. We teach in a very creative way. Business is not about studying from books or studying from memory. It's about studying and working at the same time, about investigation, discovery, research. So our business programs are incredibly creative. We're also very much known for our Faculty of Animation and Creative Arts. So we're ranked really highly around the world in animation, illustration, game design. We have a Bachelor of Film and Television. We have a Bachelor of Interior Design, of Interaction Design. We're one of the largest schools for arts in the world and one of the most renowned. We have a total of more than 25 honors bachelor degrees in the arts and business. We have two in engineering right now. We have as well in the health sciences, and we have over 70 diploma programs. So Munich Business School is a private university of applied sciences and a state accredited school. We offer business programs on the bachelor level, a bachelor international business and a master international business program, as well as an MBA program in general management. And the specifications that we offer in these study programs, which are fully conducted in English, are, for example, international financial management, marketing, family firms, entrepreneurship, HR management. So many different specifications that the students can choose from. Відгуки відвідувачів говорять самі за себе. Це дуже полезний, ознакомительний форум. Можна посмотреть много університетів. Тут є різні програми. Є програми для випускників школи і є програми, які приймають наших діток з 12 років. Ну, моя надія, що, допустим, моя дочь, вона захоче вчитися за рубежом і буде знати англійський мега круто. Чесно кажучи, я вперше і, ну, вражена. Багато інформації, яка дуже корисна, мені теж все подобається, тому можна поспілкуватися з різними людьми, які тобі допоможуть обрати напрямок університет так, який тобі саме підходить. Впечатлення положительне на такій площадці. Небольшой зібрано много вузів з різних стран. Забираємо зараз інформацію, будемо приймати рішення. Знаєте, на що я звернула увагу сьогодні? Багато з тих, хто відвідував форум, виглядали так, ніби вони прийшли на зустріч з новими можливостями. Компанія «Eruditus» – офіційний представник найкращих закладів світу.
який гарантує організацію поїздки від початку до вашого повернення додому. Завітайте до офісів на безкоштовну консультацію та отримайте нові можливості разом з Eruditus.